Jesus.
Oh.
братя, ми сильні повинні терпіти немочі без сили, а не собі догоджати. Кожен з нас повинен догоджати ближньому на благо для мовчання. Бо й Христос не собі догоджав, але як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втішанням з Писання зберігали надію. Боже, терпіння і втілення нехай дарує нам бути в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса, щоб ми однодушно єдиними устами ставили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Христа. Коли ж він ішов у дім
На Ніагарському водопаді був протягнутий великий канат.
від американської сторони до канадської сторони, прямо на Ніагарському водопаду. В той день, 30 червня 1839 року, на Ніагарському водопад з'їхалося понад 100 тисяч людей з різних кінців, з обох сторін, і Америки, і Канади, подивитися на те, як цей атлет, Чарльз Мамлет, його ім'я було, буде переходити через Канаду, рейтифішений над Ніагарським водопадом. On June 30th, 1859, Charles Bonden, this athlete from Europe, arrived and according to the producer's wishes, he decided to show the people his sports abilities by crossing on a suspended wire from American side to the Canadian side over the Niagara Falls. About 100,000 people gathered to witness this athletic endeavor, and so he accomplished it. Цей Чарльз Бонден перейшов з американської сторони на канадську сторону, у цьому канаті, в одну сторону, і повернувся назад на американську сторону. Тоді він взяв у цьому великому здоровому канаті, він взяв тачки, знаєте, тачки в Україні в селах були, для того, щоб так, щоб вони добре показували, щоб перевозити щось на горою, через дві хати. Він взяв їх, поставив на цей канат, і посунув їх вперед і йшов за цими тачками з американської сторони до канадської сторони. Коли він це зробив, він тоді покликав свого менеджера, який приїхав з ним з його і сказав йому, щоб він сів всередину тих тачок, і він взяв його і перевіз з американської сторони на канадську сторону, на тих тачках, на цьому підвішеному канаті, і повернувся назад. So the story goes that Charles Bonden, that he not only crossed from American side to Canadian side and suspended this wire, but he also used a wheelbarrow. And he positioned his manager that came from, with him from Europe inside the wheelbarrow, and they basically crossed from the United States side, American side, to Canadian side, and back. People marveled. Ще тачки перед собою мати, всунути їх, ще й чоловік не сидить, і вони двоє переходять на Ніагарський водопад. В кінці кінців, коли це все до того, що закінчилося, цей Чарльз Бонден йшов до продюсера американського і каже до нього, ну тепер ти віриш, що я можу вчинити те, що я зробив? І цей каже, вір. І каже, чи ти 100% віриш, що я можу це зробити? І цей продюсер американець каже, звичайно, я вірю те, що ти можеш зробити. Він каже, третій раз на каналі, ти віриш те, що я це можу зробити? Той каже, так кажу тобі, що вірю. Тепер каже, ти залиш тачки, я тебе перевезу, і подивився, наскільки ти мені віриш. На що американський продюсер, і це правдива історія, він повів, що він не готовий це зробити. The story goes that when Charles Bonden came back to American side, he approached the American producer and he asked him, do you believe that I can accomplish what I really believe in your abilities? He asked him a second time, and the man responded affirmative one more time, and then he asked him for the third time and said, are you sure that you believe that I'm able to achieve this? And this American producer responded, yes, I finally say to you for the third time, I believe in your abilities to cross this suspended wire from American side to Canadian side. So Charles Bonden, he looked at the American producer and said, well, now it's your turn. If you believe in me, to get the wheelbarrow, and I will push you and will cross from American side to Canadian side. To his surprise, American producer refused. You see, the American producer believed in Charles Bonden. He believed in his abilities, but he may not have had faith in what Charles Bonden was able to accomplish. Річ перегляд тому, що цей американський продюсер вірив у факт, про цього чоловіка, цього атлета, цього спортсмена. Але він недостатньо мав віри на рахунок цього чоловіка, що він зможе вчинити той спортивний вчинок, котрий він вже доказав тричі, що він зробив, але все одно сумнів був у серці цієї людини, яка була готова взяти гроші за видовище для себе, але не бути щасливим того життєвого видовища, котре цей атлет будував у житті. Це саме відбувається і в нашому духовному житті, дорогі брати і сестри. Дуже часто ми приходимо до Бога, приходимо до Христа, і ми бачимо, і чуємо про всі ці чуда, що Він когось уздоровлює, що Він когось приводить назад із смерті до життя,
і не віримо у факти про життя Ісуса Христа. Але насправді виходить покласти 100% свою віру залізти у життєві тачки, перепрошую за близьків, і довіритися Ісусу Христу, щоб він тебе перевіз з однієї сторони до другої сторони через Ніагарський водопад. Можливо, недостатньо маємо віри сказати Богові: Господи, я сам вірю в те, що можу вчинити це чудо в моєму житті. This same applies to us, people in the 21st century, when we relate to God. You see, we tend to believe into facts about Jesus Christ, about the saints, about the favor of God. We like to hear the pious stories of Jesus healing people and Jesus bringing people back to life from death. But when it comes to fully trusting Him, fully putting our faith into Him, at times we separate ourselves from the divinity of God and say and rely too much on our own abilities to accomplish the things we want to accomplish in our life. Протягом цієї пандемії коронавірусу я навчився одної речі. Коли це все розпочалося, і держава сказала нам, що ми мусимо закрити наші церкви, люди всі 100% послухалися. Майже ніхто до церкви не приходив, окрім хлопчих людей, які старалися все одно прийти до церкви, і чим доїсти, я вже якось поправити всередині. Але всі послухали. Ми всі виконували те, що ми повинні виконувати. Ми наклали маски на себе. Ми перестали торкатися до того. Ми перестали цілувати речі. Але коли прийшло полегшення з тим коронавірусом і з тими всіма речами, коли наші церкви вже почали помаленьку відкриватися, і суспільство почало відкриватися назад, я і досі не бачу сотні людей, які готові повернутися назад до Христа і поставити свою віру, покласти свою віру 100% на Бога і сказати: Господи, я вірю, що я можу бути оздоровлений з промовчим Ісусом. Та від цих два слівці Іванівському ринку сьогодні говорили: Син Давид, промовчим Ісусом, і наш зір повернеться завтра. Наша віра є настільки обкладена чи обмежена правилами, і інколи ми самі настільки віддалюємо себе від своєї віри, що ми не вбачаємо потреби у Бозі на сьогоднішній день. Ви ж знаєте, що робиться із церквами в суспільстві, якому ми живемо. Барна, освітницький інститут Сполучених Штатів Америки говорить про те, що понад 35% людей, які ходили до церкви на початку коронавірусу, перестали взагалі сприймати Бога як доречного, що Він їм потрібний в їхньому житті. Тому що ми навчилися, що протягом 4 місяців ми можемо собі кати треба, можемо вижити те, чого нам тим Бог стався. І люди перестали звертати увагу на те, що означає святість, досконалість. Ми стаємо інколи, мені здається, подібними до гуманістів минулих століть, коли важливо було робити добрі вчинки один для одного, але сталося вищої цілі чи мети. В Радянському Союзі нас, в моє покоління, в крайньому випадку вчили, що в Бога не треба було вірити. Все, що потрібно було робити, це жити згідно стандартів Радянського Союзу, чи того, що Маркс, Енгельс, Ленін, Сталін вчили, і того було достатньо для того, щоб бути добрим громадянином Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І, в принципі, життя для тих людей, які не знали, що робили за колісами, виглядало непогано. Але в реальності тепер ми не зміняємося. Настільки суспільство стало убогим, коли ти від нього забереш Бога, забереш до суспільства навики чи вимоги того, що означає, що потрібно вправлятися у духовності, у досконалості. We live in different and in difficult times, beloved brothers and sisters in the world. When this coronavirus pandemic started 4 months ago, we as good parishioners and citizens of our communities in our country listen to the guidance of our government officials and the world around us. We limited our church services, we closed our churches in fact, and for a good 4 months or so, we maintained all required social distancing regulations, not allowing people to come to churches, and people were ready to listen to the guidance that was being given to them. But now, in a lot of states across the country, regulations have changed. The churches have reopened.
And I have to be very honest with you. I don't see hundreds of thousands of people flocking back to the churches of Christ. In fact, I see people that, according to Gartner Research Institute that comes out of California, about 35% of those that claim that they were religious prior to the pandemic of coronavirus have now made choices to stay away from God and from religion. But this pandemic has taught us that God could be taken out of the equation if you choose to do so. And you can be okay by sitting at home, by watching through the TV screen, by not participating, by not making an effort, by not exercising in what it takes to be a Christian child of God in the 21st century. I am not promoting that you should not listen to government officials. I am not saying that you should not maintain social distancing, and I am not telling you not to wear masks, but I am telling you not to lose your faith in God. Don't take him out of the equation of your own journey of faith in life. Сейчас я говорю, але кажу вам, щоб ви не кажу вам перестати вірити у те, що влада говорить. Я не кажу вам, щоб ви не притримували суспільної дистанції. Я наоборот захочу вас одягати ті маски і притримуватися них всіх правил. Але я молю Бога і молю вас, щоб ви просто не викинули Бога як треба із свого життя. Бо це те, що я помічаю робиться у суспільстві, в якому ми живемо. Це 4 місяці пандемії коронавірусу навчили нас, і я повторюю ще раз, що люди можуть обійтися, якщо захочуть, без Бога. Але ми, якщо ми вважаємо себе християнами, не можемо собі дозволити жити поза вимірами присутності Бога в нашому житті. Бо якщо забирати Бога від суспільства, в якому ми живемо, тоді ми будемо мати дітей, котрі будуть брати пістолети і автомати, йти і стріляти. І від п'ятниці по сьогоднішній ранок в Чикаго вже понад 70 поранених людей. 10 людей вже було застрілено за ці тільки вихідні. Ось вам наслідки того, що означає забрати Бога і навчання того, що означає бути духовною людиною, вчити моралі своїх дітей, засад віри. Ось вам наслідки того, що робиться. Діти граються пістолетами, автоматами. У війни вступовують в магазин, або знають, які іграшки батьки їм купують. І вчать, що це є окей. Літом стріляти від одного з пістолетів, який наповнений водою, і цілитися від одного. Називається іграшкою, це просто кумедне виглядає, але воно одночасно в дитячому розумі закарбовується вчинок, котрий вчить пізніше поведінки, що це є окей. Взяти пістолет, вже вдома, і вживати його супровідючою людиною. We are teaching we have taken God out of the equation, and we're teaching our children, the next generation of citizens of this country and the pious parishioners of our church, that it is okay not to have a relationship with God. You look at the toys our children are playing with. Nerf guns from targets and other stores, bullets and water guns, and we're pretending we're fooling around with them and we're joking with them by pointing these toy guns at each other in our foreheads and in our outfits and shooting water and darts and whatever else as a joke. But in all reality, we're teaching our children it is okay when you become older to exercise, to make choices about using these items. I'm asking people of the 21st century to say the way those two blind men in the gospel narrative today said to the Lord, God's son David, enter into our lives and produce the miracle. Я прошу і молю вас, християн 21 століття, не бути тільки тими християнами, які вірять у факти про Ісуса Христа, у ці тільки побожні історії, які є, в Євангелії, що приношуєте церкві. Жити фактами і вірою в Ісуса Христа. Довіритися в те, що Бог може зцілити вас. Довіритися в те, що Бог може зцілити вас через святотальну Євхаристію чи через ту ікону, до якої ми століття вчилися прикладатися, цілувати. А тепер ми обмежені через те, що ми можемо заразитися коронавірусом один від одного. Я розумію ці тимчасові обмеження, які є, але ми навіть не можемо підійти до ікони. І вклонитися
Ми рілимося ранком черешу відкрити молитовника і прочитати тим 2-3 молитви, перед ним вибігаємо спати, бо коли ранку встаємо. Бо ми зайняті, нас часу немає. Але маємо час жарити бейкон. Але маємо час жарити пенкейса. Бо нам треба годувати себе. Але нікому себе не годувати. Нам ніколи не вистачає такий прикладний час. It's for some reason so strange that we have eliminated God from our lives to the extent that we don't even have time for prayer in the morning and the evening. And as I said, in Ukrainian, we do find enough time in the morning to cook breakfast for ourselves and to prepare pancakes and bacon and eggs and whatever else, but we don't have 5 minutes of our morning routine to actually drop down on our knees and to ask God to enter into our lives. Не будьте людьми лицемірного підходження до Бога до християнства. Не жийте тільки тим, що ми говоримо, що віримо, але жийте життям віри. Робіть віру. Жийте віру. Служіть віру. Жертвуйте віру. Поставте себе в обійми світу, в якому ми живемо. Кілька днів тому я був в Шопрайті. Пам'ятаєте, у нас є дві сестри, Анна і Франсис Діамонті. Знаєте, вони теж приходили завжди приходять. Приходили, тому трошки було легше. Зараз мені важко їм приходити до старшого віку. Кілька днів тому я був в Шопрайті, і одна із сестер була в магазині. Вона купувала речі, наказала собі візочок. Я до неї підійшов ззаду. Така мені нарекалася цей номер в масці, вона в масці, я там пожартував за неї трошки. Вона на мене подивилася, і вона каже, я на тільки яка. І ви знаєте, я вам треба скажу. Попри ці всі положення, що мене повинні торкатися до того, і цілувати до того. Знаєте, як це було боляче дивитися на старшу жіночку? Потрібні позади 70 років. Потрібні справи. Так просто голова, щоб хтось її обняв. Бо протягом цих 4 місяців обійматися не можна, торкатися не можна. Не можна ні людини бути в тих масках, які всі обмеження приймають. Ми обнялися з цього магазину, мені було одна дуже камера, яку фіксували. Якщо це прийшов до нього сваритися, або ви щось придумав, і щось якось вибачився, я не знаю, що ви йому зробив, але суть полягає в тому. Суть в тому, що ми не можемо втратити до людяності в процесі пандемії коронавірусу. Ми не можемо втратити віри у те, що ми покликані до чогось більш духовнішого, людішого, ніж просто боятися хвороби, котра може знищити нас. I'm sharing Ukrainian language and I'd love to share this story with you. A few days ago I was in one of our local stores. It's called Shop right here on Elizabeth Avenue. And in the store, I met one of the parishioners of this parish. In fact, there are two sisters, they're twins. One of them was shopping while the other one was staying home. And I came and I surprised her from the back, and we started a short conversation. And right towards the end of the conversation, this lady turned to me in her 80s, and she said, "Can I give you a hug?" And I paused for a second, because all the social distancing regulations and all the rules and everything else I'm supposed to abide by. But at that moment, humanity had to prevail. Faith in God had to prevail. And so we hugged in the middle of the store. We embraced each other. 80-some-year-old woman who was shopping for groceries for herself and myself, standing in the middle of the store in my clerical outfit and just simply saying hello in the name of Christ, in the name of humanity, not being afraid for my own physical structure, for my own physical life, but by living the faith that the Lord has left for each and every one of us. Дорогі мої, жити, любіть, діліться і не обмежуйте свого духовного життя масками, суспільної дистанції, нелюдяністю. Навпаки, шукайте шляхи, дотримуючи суспільної дистанції,
шукайте шляхи, дотримуючись майже масу на собі, спілкуватися. Ви можете це робити через інтернет. Ви можете це робити в магазині, бачите один одного і говорить один одного на вулиці. Закінчивши літургію, ви не можете його стати в машину і тікати один від одного. Ніби ви всі заражені проказують якогось. То навпаки, на вулиці можете стати навколо біля парковці і просто на відстані говорити до свого. Маючи ту маску, не торкаючись один одного, але все ж таки зберігаючи рівність. Не бійтеся бути дітьми Бога. Не бійтеся запитати один одного, як ви спочуваєте, що ви з житті робиться. Не втікайте, як ті посухи, чи ті чахи, як ми називаємо, що оцвітлені білих на території, як тільки побачить поняту там машину, їжджають і зразу втікають від одного. Навпаки, відходіть від одного, тримаючи всі суспільні дистанції, але пакуючи своє життя. And for you, those that are joining us, we are mobile device for the celebration of divine liturgy, I say to you, practice your social distancing. Wear your masks, but don't lose your humanity. You have the ability to pray with us over the internet right now. Find the ability to pick up the phone or pick up your iPad or computer to reach out to your loved ones. Whether you're in a different state, a different town, or just living down the street, make a phone call. Make it a point to get in your car and drive by the house of somebody and wave to them. Make it a point to go to your street and see your neighbor and at a distance with each other, say hello to the neighbor on the street where you live. Be a child of God. Believe in His presence, but also be a true human. Slava Jesus Christ. Своєю ласкою у їхніх щоденних намаганнях
professionals who seek the human help of those affected and who put themselves at risk in the process. Heal us from our pride, which can make us claim in vulnerability to a disease that knows no borders. Be with the leaders of all nations and give them the foresight to act with charity and true concern for the well-being of the people they are meant to serve. Give them the wisdom to invest in long-term solutions that will help prepare for prevent future outbreaks. O Master and Lord, our Savior, healer, all, stay by our side in this life of uncertainty and sorrow. Перекладаємо, Господи, коли ми терпимо собою, і прикладаємо зусиль.
and that
all the saints. Let us commend ourselves to each other and all our life unto Christ our God. Thank you.
що за вас і за багатьом проливається на відпущення гріхів Крейнове олів'ю. This is my blood and the covenant which I shed for you and for many for the remission of sin.
Господь благословив прийти в дім покірної моєї покаженої і грішної душі, як ти він не відкинув подібної до мене плодиці, і грішниці, що прийшла й доторкнулася до тебе, так і смилосердце й наді мною грішним, що приходжу й доторкаюся до тебе. Амінь. Зі страхом Божим, вірю, любовю, прийдіте. Святий твоїм порядку небесмен, де живуть.
святославників, святальників апостолів, і святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Христової Церкви, на Русі Україні і покровителя святого храму цього, і святих отців шести вселенських соборів пам'ятників, і сьогодні світло звершуємо, і святого нашого Іоанна, архієпископа Царківського Золотоустого, і всіх святих помилує, і спасе нас, бо він добрий та чоловіку Штатах Америки, в вільному світі, згадуємо тих людей у світ молитву.
sharing with the brothers and sisters in the ordinary church the story of Hagia Sophia in Constantinople that was hijacked once again, and on the 24th of July became a grand mosque for Islamic people of the state of Turkey. It is our fervent prayer that and demand that the Hagia Sophia, the Church of St. Sophia, must be returned back, if not to status quo, the way it was as a museum, but then it should be returned to the Orthodox community and made once again the Christian Church as it was known for centuries throughout the world. Ну, а вам я бажав тої завзятості, віри, імені Великої Ольги, Великого князя Володимира. Ну і традиційно в нашому українському народі ми вітаємо братів і сестер Христів і приносять імена традиційних співів, многі і багаті імена. Тож, подай Господи!